Пиши мене, малюй мене, співай. Ліпи мене, як відьма ляльку вуду, з холодної води липкого бруду і соняхів, що йдуть за небокрай. Вимішуй ляльку з глини і душів. Зроби їй більма різнокольорові і з краплями гранатової крові і чорними закінченнями слів. Розказуй їй про довгі три зими. Розповідай про зорепади з ночі, про сплетені у волосінь дими, розгнівані, злопам'ятні, урочі, безжалісно багряно-чорні очі, хай дивляться на ворога з пітьми.